Катеринославський наказ громадського піклування. Після Земська лікарня була заснована у 1798 році. 1853 року Миколою Пироговим лікарня перетворена на головний тиловий шпиталь Севастопольської Кримської кампанії. У 1945-му перейменована на Дніпропетровську обласну клінічну лікарню імені Іллі Мечникова. Так вона зветься до сьогодні. Доброго дня. Щоб не отримати наганяя, я у масці. Чи можливо на вулиці зняти? На вулиці можна, пожалуйста, да. Порада від головного лікаря лікарні Мечникова. Як ваші справи? Нормально. Тяжело. В жару завжди тяжело. Не всі люди хорошо її переносять. І в нас в настоящее время стоїть десяток скорих, які привезли інсультних, самих тяжелих. Те, які не змогли видержати такий перепад температури, і наші врачі оказують допомогу. Сергій Риженко – головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Скільки ви вже на посаді головного лікаря лікарні Мечникова? Пам'ятаєте? 9 років, так, да, я пам'ятаю, це був такий же сонячний день, правда, температура була пониже. І я прийшов вместе з представителем обласного совета, з губернатором больницы Мечникова. Для мене це було наскільки волнительно, тому що навіть в душі десь обідно. Я там недавно перший замміністра. Міністр охорони, заступник міністра охорони здоров'я України. Да. Так. А потім мені пропонують не якусь там должность в адміністрації високу, а просто больницю. І я поначалу не до кінця розумів важливість всього цього процесу, поки не поработав здесь і зрозумів, що мене правильно определили. Я нужен здесь більше, тому що тисячі людей, які проходять через больницю Мечникова, вони нуждаються в той допомогі, яку ніякий адміністратор не дасть. Масштаби лікарні Мечникова, яка територія, колектив? Територія 14 гектарів. Коллектив 2500, и каждый день на лечении больше 1200 больных. Кого больше, женок, чоловіків? 1700 женщин, 800 мужчин. Я понимаю, что пропорция чисто медицинская, но тем не менее, всегда вот такие большие женские коллективы, они в какой-то мере сложнее, чем чисто мужские. Прошу, но только очень прошу одеть маску. У нас режим для всех, и для журналистов, и для врачей. Слухаюсь вас. Великий колектив, як великий організм, вимагає титанічної напруги сил. Щоби керувати ним, треба бути менеджером вищого пілотажу. На допомогу не тільки батіг і пряник. Добре слово, посмішка і твердість, яким бачать співробітники медзакладу свого головного лікаря. Сергій Анатольович, ми вже працюємо 9 років, як він у нас головний врач. Хочу сказати, що він руководитель з великої букви. Олена Гавва – заступниця головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Йому от за це час вдалося дійсно створити команду больниці Мечникова. Це велика команда, це велика робота. І ви знаєте, вже скільки ми пройшли таких екстремальних ситуацій. Головний врач показує стиль настоящего руководителя. Він суворий, його бояться. Главная черта руководителя, понимаете, главное не бояться руководителя. Его нужно уважать. У нас в больнице все его уважают. Сьоме квітня 2012 року у місті сталася серія вибухів. Мужчині, которому було, може, чуть більше 50, повністю оторвало руку.
не было никаких шансов ее сберечь. Он уже приехал, по сути, без руки. Было огромное кровотечение. И мы могли ее потерять в этот период, когда он был в реанимационном отделении. Однако все, кто мог, сдавали кровь, в основном это были врачи. И мы ему перелили около 5 литров крови для восстановления. И он выжил. Выжил. И сегодня еще и работает, ходит с протезом хорошим. И я очень рад, что у него получилось все по-человечески хорошо. Скорые привозят непонятные ранения. Где-то все рассказывают о каком-то взрыве, о каком-то теракте, который произошел именно в мирном городе, и почему-то связывая с урнами, которые тоже разрывались, и вот эти железные отломки летели во все стороны. Тогда было это непонятно, что это такое. Дети в детскую больницу, взрослые, все приехали почти к нам. И мы вот тогда начали сплачиваться как настоящий коллектив. Все остались. Вот именно вот эта закалка нам позволила с первых дней войны работать очень плодотворно, потому что все понимали, уйти домой нельзя. Надо спасать людей. Были на работе все это время, никто не уходил домой. Жили прям тут? Да, поток солдат постоянно шел в приемное отделение. Даже мысли такой не было, что есть конец рабочего дня, что надо уйти домой. А где ночевали, где харчувались? Вот здесь мы оборудовали кухоньку. Вот я хочу показать. Спасибо, что ребята-волонтеры нам помогли и с маленьким оборудованием, с холодильником, и с микроволновкой, и с печкой, где шло приготовление пищи. Надо було жити. У 2014 році Мечникова стала швидкою допомогою для всієї країни. Майже 2 доби провели в цій реанімаційній залі. Були в повному розпачі від того, що побачили. Хто не везли прямо сюди. Хто не побачив цього, той не повірив. Юрій Скребець. Заступник головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова. От ті коридори, якими ми йшли, та, білосніжні, чисті, це все було залито кров'ю, буквально. Хлопців завозили десятками. Бачили примотані скотчем одірвані кінцівки. Прямо до тіла, до живого тіла пораненого, примотана ногою, примотана скотчем, нога відірвана, тому що, я розумію, парамедика або людина, яка евакуювала. Ну, якщо вже є та нога, ну куди ж її дівати? Її ж не залишати на полі бою. Отак робив. Один тримав ногу, власне, в руках. Цього не забудеш, якщо побачиш, ніколи цього вже не забудеш. Я кажу, на що? Мені дали, кажуть, тебе ж м'ячко везуть. А раптом там пришиють. Як змінилася команда лікарні Мечникова за останні кілька років, за часи війни? Подорослішала, дуже подорослішала. Це зовсім інша команда. Люди ті самі, люди на 80-90% ті самі, що й були, але вони зовсім не лякаються, вони спокійні. В них, у нас у всіх, війна виснажує емоції, вона притупляє якісь відчуття, але дуже-дуже-дуже сильно додає впевненості. Я знаю, з ким я працюю. Ми знаємо одне одного так, якби нібито ми знайомі там 30-40 років. Трагедія 2014 року торкнулась кожного працівника лікарні Мечникова. Від звичайної санітарки до хірурга вищої категорії. А коли згадуєш, навіть от горло перехватує. Сергій Косульников, завідувач хірургічного відділення обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Так, тому що це огромное количество людей, которые остались каликами. Смерть – это ужасно, но ужасно и то, что эти люди остались каликами и физически, и морально остались каликами, потому что нужно все это пережить, нужно все это пройти, этот путь реабилитации, это очень сложно. Нужно вернуться в мирную жизнь, а это тоже тяжело, потому что это нужно поощрение, нужна поддержка.
А потім прийшла іще одна війна з невидимим ворогом. Цей ворог досі стрясає увесь світ, але в нашому регіоні йому поставили заслін. І перша фортеця на його шляху – обласна лікарня імені Мечникова. Що це на вас? На мені костюм, средства індивідуальної защити, з яким ми заходимо в ковід. Стефана Іліч, лікарка-інтерн, анестезіолог. Перед сменою кожен раз ми так одягаємося. Три костюми, тобто на мені тільки два, я ще третій одягаю непосредственно перед зоною, очки, щиток. Такая защита перед каждой сменой. Насколько жаркий он? На мне их будет три. То есть по итогу, перед самой дверью я надеваю третий еще халат. И вот там очень жарко. Что вам люди, что вам родня казала, мама, батьки, что казали? Поначалу даже не говорила, что пойду туда, потому что переживала, как они отреагируют. И мы перед этим всем встретили с Сергеем Анатольевичем. И он сказал, да, будет опасно. Но он пообещал от себя, от администрации больницы, что мы будем защищены. И поэтому мы пошли. И он сами туда зашел. И ему было так же. То есть, и когда заходит главный врач, и ты с ним плечо-плеч заходишь туда, страх чуть-чуть снижается. То есть, уровень страха. Проникаешься уважением и делаешь свою работу. В умовах боротьби із COVID ніхто не рахує годин і днів, проведених понаднормово в стінах лікарні. І в цей період головний лікар працює так само, як і рядовий співробітник. О котрій годині на роботу приїжджає головний лікар лікарні Мечникова? В 6:30 до 7 обов'язково повинен бути на роботі. Наш отак рано. Щоб правильно поставити весь робочий день. Больниця повинна працювати всі 24 часа. Для цього треба, щоб з утра були поставлені всі задачі і вже к вечеру они должны быть выполнены, тогда это будет залогом выздоровления. В первую очередь это оперативная ситуация по поступившим за ночь, операции ночные, оказание консультативной помощи днем, кого мы на каком аппарате диагностируем, кого готовим к оперативному вмешательству, кого переводим. И эти вопросы необходимо решить только с утра. Иногда, когда уже пересиживал 24 часа, быть в кабинете очень тяжело. Даже вот те движения, когда ты спускаешься к больным назад, мне все-таки обездвиживают. Я попросил обязательно, чтобы мне дали этот тренажер, который позволяет чуть-чуть разогнать кровь. Это просто необходимость. Это всем... не тренажер, я так разумею? Нет. Это Orbitrex. Orbitrex. Да. Это то, что позволяет двигаться. Знаешь, я когда чувствую такой застой, когда уже такая апатия, когда уже ничего не хочется делать, это уже первый признак, что надо обязательно залезть на тренажер и чуть-чуть позаниматься. Обласна клінічна лікарня імені Мечникова третє століття рятує людські життя. На війні між життям і смертю це форпост на передовій. Лікарня наче великий корабель, наче ковчег, який рятує потопаючих людей в океані життя. На кораблі є команда, є пасажири, каюти і капітанський місток. А успішне плавання залежить, звичайно ж, від того, хто на ньому стоїть. У першу чергу від капітана. Як часто посміхається Сергій Риженко? Стараюсь не бути у нині. У нині – це путь депресії, так що тут... Очень важно, чтобы врач имел возможность не только строго ставить задачи, но и шутить, и улыбаться. Очень важно, чтобы на позитиве заканчивали все самые-самые сложные моменты жизни.